Усі люди мають різні хобі. Одні складають пазли, інші грають у Майнкрафт або будують авто з Лего. А канадець Джо Мюррей зібрав армію вантажівок та екскаваторів і копає підвал під своїм будинком. Але будівництво затяглося на 12 років. А все тому, що техніка Джо – це іграшки на радіокеруванні. У чоловіка зібралася вже велика колекція будівельних машин, які він самостійно модифікує, покращуючи функціонал. Мюррей регулярно публікує відеозвіти на YouTube. В його планах ще відремонтувати сарай і вирити ставок. Робота, що приносить задоволення – не робота.